На набережній Незалежності міста Ужгород на День Конституції чимали ажіотаж. З книгою до перемоги. Під таким гаслом провели благодійну акцію на підтримку Збройних сил України. Закарпатські письменники передали понад 300 книг для заходу. Бажаючі купують книги, жертвують захисникам кошти, а родзинка акції – придбати книгу, написати теплі слова підтримки бійцям і подарувати воїнам. Чимало містян долучаються до благодійного заходу. Ужгородка Тетяна якраз обирає книгу. Ну, ініціатива завжди така важлива, тому що, по-перше, поширюється наше мистецтво, наше українське, наше закарпатське. Це дуже важлива підтримка для авторів, я вважаю. Ну і плюс дуже немаловажно. До книжкової акції долучилось близько 20 письменників. Василь Густі передав різножанрові книги, поетичні та прозові видання, а також збірник пісень. Очевидно, книжка єднає нас усіх. Різні покоління єднає, книжка єднає однодумців, книжка єднає патріотів, книжка єднає покоління. І ця вся єдність нам потрібна як ніколи. І мені приємно, що мої колеги, письменники Закарпаття, десь поділяють мої думки і прагнуть теж долучитися до того, до цього вкрай важливого процесу національного єднання, яке відіграє таку ж важливу роль, очевидно, як і зброя в подоланні ворога. Є єдність, є сила, є перемога. І ось по такій краплинці, по такій невеличкій краплиночці, і ми докладаємо свої зусилля до цієї всенародної справи. Василь Густі і сам планує придбати кілька книг. Вони поповнять фонд Народного літературного музею Закарпаття. Вони були придбані саме на такий, у такий час, у такий складний період, на такому книжковому майданчику книга наближає до перемоги. Мета акції – підтримати наших захисників, розповідає співорганізаторка заходу Марина Попович Павлік. Стартова ціна книги – 100 гривень, проте бажаючі можуть жертвувати більше коштів. Ми всі йдемо до одної мети, до перемоги. Книга не може бути осторонь війни, так само не може бути фіксованою ціною, тому що хто хоче, як хоче, так може допомогти. У нас це дуже, скажімо, цікаво. Чому? Тому що ви книгу можете придбати як для себе, так і для нашого захисника. Тим більше, після того, як ви придбали книгу для захисника, ви її маєте право підписати з найкращими побажаннями, з хорошими словами, словами підтримки. Тобто все дуже, скажімо, максимально продумано для того, щоб ми зробили цю акцію продуктивною і цікавою. Вручені кошти і книги з теплими словами передадуть бійцям 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади Закарпаття, а також захисникам, що перебувають в закарпатських лікарнях. Ви зверталися у самі друкарні, що, як, скажімо, хлопці реагують, що би їм потрібно. Всі одностайно говорили, що всі просять і всі читають, навіть ті, які ніколи не читали. Тому що вони знаходяться, скажімо, в кімнаті, в чотирьох стінах, їм хочеться щось почитати. А тим більше, коли є якісь вірші підтримки, якісь вірші, в яких є наша символіка. Ну, скажімо, те, що за що вони зараз віддають своє життя. Наш патріотизм, наша мова. І тому, ну, я думаю, ми зробили благодійну акцію з хорошою метою, і вона, ну, скажімо, піде туди, куди потрібно, і ми надіємося, що всі нас підтримають. Марина Попович Павлік передала на благодійну акцію 100 своїх книг. Захід тривав з 13 до 17 години. Протягом цього часу долучалося все більше учасників.